цієї зими у новинах тема газу. Не тільки того, так би мовити, політичного газу, про який вже всі звикли бачити повідомлення у ЗМІ, звичайний побутовий газ, на жаль, також серед заголовків. Грузія, Росія, Франція. Географія вибухів охоплює всю Європу. Характер трагедій також різний. Об'єднує їх одне – можуть постраждати звичайні люди, і ніхто не може відчувати себе на 100% безпечно. Чому, знає Олена Зоріна. Далі її матеріал. Це не кадри терактів, а наслідки витоку газу. Франція, Грузія. Росія і Україна – це лише хроніки останніх кількох тижнів трагедії, що забирають подекуди десятки життів. Ми, к сожалению, обречені на все більше кількість подобного роду інцидентів. Що ж стає причиною? Слегка пострадав. Вон руки. Ти смотри, скільки людей живе. Діти всі. В голові що-то є у тебе, або ні? Розпало, ну все вахло. Вибиті шибки і двері, задимлена квартира. Це жовтень минулого року, околиця столиці. Щось поставили вроді варити, п'яні були, і взорвалась квартира. Марії і майже дворічному Максимку пощастило. На момент вибуху їх удома не було. Дізнались про все від сусідів. Ну, таке стекло було вибито. У мене просто подоконник ще потріщав на п'ятому етажі. Тобто тільки ремонт зробили і повністю тріснув. І так ліфт не можу навіть зробити. На п'ятий поверх приходиться ходити пішком. Два місяці без газу і гарячої води. Тепер про цю історію нагадують новенькі пластикові вікна біля злощасної квартири. Чи живуть там забудькуваті гори-підривники – невідомо. П'ять минут і все. Говорить, було б достатньо, щоб взорвався весь під'їзд. Це ж хуже, ніж терорист. Тепер 10 січня для мешканців цієї столичної хрущівки – другий день народження. Дякувати Світлані, яка рано вранці прокинулася від запаху газу і забила на сполох. При большом взрыве, крупном взрыве нашего подъезда не было бы, а все остальные подъезды просто бы сложились гармошкой. Спочатку Світлана з чоловіком шукали витік самостійно. Когда пошли по квартире уже, именно в ванной, а в ванной вытяжка, вот там была вот газовая камера. Воняло везде, и пятый этаж, и наш этаж. Виявилося, джерело небезпеки зовсім поруч, за стіною, у сусідки. Когда поднесли к Ириной двери, очень громко пищал аппарат этот. Она громко, так что в подъезде было слышно, сказала, что да, это суицид. Она абсолютно одета была. И когда у нее попросили документы, она достала их с кармана курточки. Ірина перерізала газовий шланг. Яким насправді був її задум, поки що невідомо. Жінку, до слова, колишню вчительку початкових класів забрали у психіатричну лікарню. Та що буде, коли вона повернеться, ніхто не знає. Ми зараз от вийшли, я перекрила газ. Ми постійно перекриваємо його. Ми ложимося перекривати його обов'язково, тому що ми не знаємо, що буде, відбудеться. Мешканці будинку пишуть листи в СБУ, поліцію та прокуратуру з проханням розібратися в цій історії. І про всяк випадок намагаються убезпечити себе самостійно. Прийняли рішення своїми силами, так як квартира не опечатана, заблокують вхід в квартиру. Але не в усіх таких історіях буває хеппі-енд. Рахунок під час витоку газу йде на хвилини. Концентрация метана в воздухе для того, чтобы произошел хлопок, составляет всего 4%. То есть вот только запахло газом, можете считать, что у вас начала набираться критическая масса. Застрахуватися від божевільних чи неблагонадійних сусідів неможливо, як і передбачити, хто нехтує елементарними правилами безпеки. В холод увімкнені газові комфорки чи духовка – це додаткове джерело обігріву. А дедалі частіше й основне, коли люди переходять на індивідуальне опалення і встановлюють газові котли. Там, де з'являється газовий пристрій, там обов'язково має бути індивідуальний димовентканал, який має обслуговуватися належним чином. І це створює додаткову небезпеку. На практиці перевірка на безпеку приладів і їх підключення – це головний біль самого споживача. В облгазів, які мали ревізорські повноваження, від середини минулого року руки зв'язані. За це відповідає сам жилець. Він зобов'язаний заключити договор на обслуживание этого газового оборудования с любой компанией, которая имеет соответствующее разрешение на проведение этого обслуживания.
Відтак дозволи і висновки про справність приладів, кажуть, тут стали добре налагодженим бізнесом. В Київській області за там десь в далеких районах за 80 гривень за листочок, а там в Києво-Святошинському за 200. Вот это бізнес. Годі й казати про перевірку в будинках вентиляції і самих мереж. Експерти радять проводити їх хоча б раз на рік. Тим паче рахунки за це ЖЕКи та інші управляючі компанії регулярно виставляють. З людей стягується цей тариф, але потім він не йде, ці гроші, на безпеку, на технічне переобладнання, а йде в непрозорий спосіб в кишені осіб, які потім випливають у нас з журналу «Форбс». Внутрідомові сіті, непонятно у кого на балансі, тобто вони не на балансі облгазов і вони не на балансі у ЖЕКів. І облгази, по большому счету, відповідають тільки за вход в дом. Тому де наступного разу може вибухнути, не може передбачити ніхто. Це Фастів, місто майже за 80 кілометрів від столиці. Більшість мешканців давно гріються від газових котлів. Руїни на місці квартир, а замість речей – гори сміття. Тепер жити тут неможливо та навіть ходити вкрай небезпечно. Трагедія, що сколихнула всю Україну. Вибух у п'ятиповерхівці на Київщині забрав життя двох людей і залишив просто неба – 30 сімей. Що ж стало причиною? Витік газу чи щось інше? Слідчі встановлюють і досі. Котел, увімкнена комфорка або ж вибухівка. Чиновники, газовики і слідчі за місяць після трагедії чітких причин назвати не можуть. Усі чекають на результати експертиз. Офіційна робоча версія слідства – це вибух газу. По відсутствию сажу, по відсутствию там, по характеру самого взриву. Это вообще не напоминает взрыв после утечки газа. Сергій та Ірина втратили все. Вони жили на поверх вище від квартири, де стався вибух. У нас диван там стояв, тут ми зробили невеличку робочу зону. Там не було що забирати. Те, що мали, які заощадження, все, побутова техніка, коштовності. Ну, іграшки дитячі. Син зараз задає нам питання: мамо, чому? Дуже тяжко дитині пояснювати. Маленького Сашка та Ірини вдома не було, а от Сергій дивом вижив. Пролетів два поверхи і отямився вже під завалами. Підлога спіднизу почала летіти вверх, якесь таке незрозуміле ярке світло. Марія з дітьми залишилися неушкодженими, хоча житло теж зруйноване вщент. Ось моя квартира. Тут ми починали робити ремонт. Це моя квартира. Тут у нас було дві кладових. Біля цієї стіни стояла, знаходилась ліжка, на якому ми в момент зриву якраз ще лежали, я і діти. Сергій кілька тижнів провів у лікарні, і попереду ще можлива операція. До всього 5 тисяч гривень щомісяця тепер сім'я платить за оренду квартири. Міська влада виділила майже 90 тисяч гривень кожній постраждалій родині. Та цього замало для тих, хто втратив усе. Ми сформували пакет документів щодо виділення коштів з резервного фонду державного бюджету в сумі 18,5 мільйонів гривень для придбання житла для відселення мешканців постраждалих квартир. У мерії обіцяють, рішення може бути найближчим часом. Зараз я чую березень місяць. Люди добрі. Який березень? Ми на вулиці, без нічого. Півтора зруйнованих під'їзди відновленню не підлягають. Їх треба відбудувати наново. А врешті будинку вже повернулися люди. Комунікації, в тому числі і газ, підключили. Олена Зоріна, Сергій Килимник, Вадим Свиридонов та Ірина Дяченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».